Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Марко Ручка. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Верховна Рада виділила гроші на аеропорт у Дніпрі. Невідома пляма на озері Курячому. Хто та як забруднює навколишнє середовище. Чому українці їдуть працювати до сусідніх країн та залишаються там назавжди? У дворі багатоповерхівки на Калинові з'явився будиночок для безпритульних кішок. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. 1 мільярд гривень бюджетних коштів спрямують на будівництво міжнародного аеропорту у Дніпрі. Гроші на будівництво злітно-посадкової смуги. Їх передбачили у державному бюджеті на 2020 рік, який сьогодні у другому читанні прийняла Верховна Рада. За проголосували 280 депутатів. Загалом доходи основного фінансового документу країни становитимуть 1 трильйон 94 мільярди гривень. Невідома пляма на озері Курячому. Її зафіксувала дніпрянка та виклала світлини в соцмережу. Каже, такі випадки не поодинокі. Невідому речовину можна спостерігати на водному дзеркалі час від часу. Хто забруднює озеро, з'ясовували журналісти відкритого. Небайдужі мешканці регулярно піднімають питання забруднення озера. Були випадки, коли через невідомі скиди гинула риба, раки і жаби вилазили з води, а черепахи і ондатри помирали на березі. З'ясувалося, що тоді винними в забрудненні були автомийка і водоканал. А справа з автомийкою навіть дійшла до суду. Тиждень тому опять очередной виброс, непонятно, то ли хімії, то ли фекалій, то ли каналізації, опять почали загрязняти озеро, за яке ми ставимо кожен год, із года в год. Еколог Тетяна Лампіка розповідає, проблема з озером серйозна. Через постійні скиди в Курячому потерпають флора і фауна. Мешканці навколишніх приватних будинків помітили, що через ґрунтові води бруд з озера потрапляє до колодязів. Ситуація з цим озером, вона така стабільна, що аж навіть страшно, бо насправді завжди з цим озером щось відбувається. Або туди скидав в 13-му році десь скидав м'ясний комбінат. Потім туди зливала обойна фабрика. У мешканців терпець урвався. Аби привернути увагу до проблеми, ще наприкінці 2018-го люди зареєстрували петицію на сайті міськради. У березні 2019-го її розглянула робоча група. Згідно з відповіддю, розв'язання екологічної проблеми озера – компетенція Департаменту екології та благоустрою Дніпровської міськради. Натомість там від коментарів відмовилися, мовляв, говорити ні про що. А ось голова бюджетної комісії міськради Артем Хмельников розповів, що проект по Курячому озеру майже готовий. Він передбачає розчистку водойми та створення зони відпочинку. Наскільки нам на сьогодні відомо, цей проект зараз на завершаючий розроблення цього проекту на завершаючій стадії. Найближче там, можливо, 2-3 місяці ми очікуємо результату. Місцеві мешканці сподіваються, що екологічний проект все ж несуть окремим рядком до місцевого бюджету на 2020 рік, а тим часом не зволікають та самотужки наводять лад навколо озера. Суботник вже цими вихідними. Приєднатись до нього можуть всі бажаючі. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». Стукають в усі двері і б'ють на сполох батьки. Їхніх дітей, хворих на аутизм, намагаються виселити з реабілітаційного центру у Дніпрі. Аби вкотре нагадати про проблему, вони завітали до Дніпропетровської облдержадміністрації на круглий стіл. Татусі та матусі побоюються, що вихованців мають виселити вже у грудні. Ба більше, центр зможуть зовсім закрити. Наразі питання про те, що його будуть зачиняти, ну про це взагалі не йдеться мова. Ми на сьогоднішній день розглядаємо питання щодо розширення і, можливо, зміни місця цього центру. Осталось 5 тижнів. Если прошло полгода, а осталось 5 недель и ничего не решено, то нас это тревожит очень сильно, потому что для нас ситуация просто критическая, вопрос о выживании семей. В Україні тепер передбачена кримінальна відповідальність за проїзд у стані алкогольного сп'яніння.
Прийнятий Верховною Радою закон набирає чинності у 2020-му. Покарання у вигляді штрафу – 17 тисяч гривень або ж позбавлення водійських прав до 3 років. Водія притягнуть до відповідальності навіть за порушення вперше. Якщо раніше, що брати ситуацію давню, то раніше у суда була вілка, так називаємо. Коли суд определяв міру наказання для чоловіка, учитывая його, там, наприклад, соціальний статус, наличие у нього различного роду іждивенців, як він характеризується там, по місту жительства, по місту учоби, в связи з чим він совершив, то есть, изучая всі обстоятельства діла, то суд приймав рішення. Дальнейшим законодатель пішов путем, що наказувати і штрафом, і лишенням права управління, то есть, що на сьогоднішній день і существує. Вода погодинно або технічно підвізна. У таких умовах вже котрий місяць живуть понад 4 тисячі мешканців селища Черкаського, що на Дніпропетровщині. Без центрального водопостачання і декілька військових частин бійці мають самостійно забезпечувати себе водою. Усе через аварійний водогін, який постійно прориває. У Черкаському розташовано кілька військових частин. Сюди у пункти дислокації повертаються бійці підрозділів, які тримають оборону на сході країни. Однак і тут на місці про комфорт лише мріють, змушені самостійно забезпечувати себе водою. В зв'язку з тим, щоб вийти з цієї ситуації, було прийнято рішення, ще звідти, коли ми знали, що буде така халепа, створені резервуари, які ми заповняємо технічною водою. І відповідно з своїми насосами подаємо воду в крани військовослужбовцям. У мешканців Черкаського така ж проблема, як у сусідньому Гвардійському. Води у квартирах немає місяцями. Пані Валентина каже, вже набрала кілька пляшок для побутових потреб. Ну, рятуємось, де хто може, там бере водичку. І в магазині покупаємо, і привозимо. Хто чоловік привезе, то на роднік ходимо. Пані Інна вже звикла воду сортувати. Питну, що купує, для приготування їжі. Технічну, яку підвозять, для прання та миття посуду. Води в крані нет, к сожалению. Моем посуду приносим баклажки, технічна вода. Вчора технічна вода була чистая. Питьевая вода покупаем, Знаменовская, Казнаменовская. Каждую суботу привозят нам воду. Купаемся, ну, это, конечно, вопрос очень такой. Поэтому хочеться, звісно, щоб побыстрее це все наладилось, тому що жити нереально в таких условиях. Проблеми з водопостачанням через аварійний водогін, який не бачив капітального ремонту десятиліттями. Пориви трапляються щоденно, ще й по кілька разів. Втрати води до 80%. Бригади ремонтників працюють і вночі, а дірки забивають дерев'яними брусками. Із-за чого відбувалися перебої? Перше – із-за состояния цього водоводу. Он критический, дырявый. В некоторых местах сварки или каким-либо другим действиям он не подлежит. Тільки з забиванням чопіка. Обласна влада обіцяє навесні 2020 року розпочати будівництво водогону протяжністю 15 кілометрів. Його прокладають від Новомосковська. Він має замінити проблемну ділянку старої труби, яка забезпечує водою Черкаське та Гвардійське. Микита Доброславський, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні стрімко розвивається сільське господарство. Це зумовлено сприятливими природними умовами. Потепління позитивно впливає на родючість ґрунту та продуктивність рослинництва. У сприятливі роки урожай пшениці підвищується удвічі. Сільське господарство має великі перспективи для експорту продукції рослинництва та тваринництва. Україна має дуже великі просто необ'ятні перспективи розвитку сільського господарства, і перш за все зрозуміло, що найкращий шлях, як мені здається, і вона фактично крок за кроком іде цим шляхом, це варіанти впровадження, залучення інвестицій. Заробітчани. Чому українці їдуть працювати до сусідніх країн? Наскільки складно працевлаштуватись за кордоном? Та чим наших співвітчизників приваблюють іноземні компанії? Далі у сюжеті.
Все більше українців від'їжджають за кордон, аби там, в іншій країні, заробляти гроші. Олексій працював кухарем у Литві. За 400 євро через агенцію оформив документи та подався на заробітки. У середньому заробляв до 1500 євро на місяць. Олексій зізнається, жити та працювати в Європі набагато легше та комфортніше, ніж в Україні. Тому на батьківщині він довго не залишиться. Є люди, може бути, які там упрямо стараются, там через сквозь стены ломают, но зачем, если есть вариант проще, зачем терять время, силы, тем более, что на это надо много сил и времени. Поэтому я выбрал поехать за границу. Ярослав також їздив працювати за кордон разом з танцювальним колективом, але на запрошення. Хлопець зізнається, працю там цінують та нормально за неї платять. Але не дивлячись на заманливе запрошення, Ярослав залишився в Україні. Не дивлячись на те, що за кордоном платять хороші гроші та мають дуже хороше відношення до того напрямку, в якому я працював, я хочу розвивати цей напрям в Україні. І беру за приклад те відношення, яке було до нас за кордоном. Міністерство соціальної політики України стверджує, на постійній основі за кордоном працюють більше ніж 3 мільйони українців, а на сезонний період – від 7 до 9 мільйонів. Дмитро, експерт з працевлаштування за кордоном, каже, найчастіше люди їдуть працювати до Польщі та Чехії. Найбільш часто різноробочими працюють, також і спеціалісти їздять. Їздять сварщики на роботу, їздять медики на роботу, роботники лінії производственної, заводи, склади і так далі. Все зависит от страны. Если в Польше в среднем для разнорабочего, ну, на переводе в доллары 800 где-то долларов, ну, в среднем, то Чехия это 1000-1100. Для людей важливо розуміння своїх перспектив, свого майбутнього і майбутнього країни. Якщо вони побачать, що Україна не змінюється на краще, більшість будуть шукати іншу країну для життя. Марко Ручка, Юрій Краснощок, OpenNews, телеканал «Відкритий». Учні Дніпровської кіношколи привезли дві нагороди з міжнародного кінофестивалю у Тбілісі. Вони перемогли в номінаціях за кращу режисуру та кращий фільм за версією міжнародного молодіжного журі. Над його створенням команда працювала майже рік. Світлані лише 19 років, та саме вона була режисеркою фільму «Світло» та писала сценарій. Дівчина розповідає, головна ідея – завжди допомагати одне одному, робити добро і, звичайно ж, любити. Коли ви робите фільм, вам хочеться поучаствувати як можна більшим кількістю фестивалів і, желательно, поїхати на всі, на які є можливість для того, щоб побачити інші роботи, пообщатися з людьми. У нас була можливість поїхати в Тбілісі. Два роки назад Веснянка вже їздила з другим мультфільмом, який взяв там гран-при, тому, звісно ж, ми поїхали туди знову. На фестиваль кіностудія подавала 8 фільмів. 5 з них пройшли до конкурсної програми. Фільм «Світло» взагалі був номінований 5 разів. Сам фестиваль, грузинські діти, всі ті гості, які збираються, от цей фестиваль для кожного з них буде той там пам'ятною точкою, яка буде на всю життя. З кіностудією «Веснянка» конкурували ще 24 країни. На фестивалі було представлено понад 80 кінострічок. Не дивлячись на це, їм вдалося привезти до Дніпра дві нагороди. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Дім для котів. У Дніпрі у дворі багатоповерхівки на Калиновій з'явився будиночок для безпритульних кішок. Він навіть оснащений системою опалення. Зазирнула на вогник до пухнастиків і наша Олександра Філь. Автор будиночку – дніпрянин Дмитро Колоколов. За професією він автослюсар, однак має навички столяра. Ну, ідея якби давно виникла. Хотілося зробити якийсь декор в палісадник. Ну, а предложила мама, ну, потому что близится зима, и она предложила сделать домик для кошек. Ну, і я вирішив зробити. Для будівництва згодилися держаки лопат та інфрачервона плівка. Всередину будинка хлопець провів і опалення. Тепер взимку можна регулювати температуру. На все витратив 1,5 місяця та 2500 гривень. Отлично, зима впереді, тому я вважаю, що вона зробила дуже правильно. От, і коти будуть ухожені, будуть не мерзнути, в кінці кінців не будуть по підвалам лазити, не будуть лазити по під'їздам, а будуть тут жити.
Так що все в порядку. Нагадують про прихисток тварин і зоозахисники. Кажуть, пережити зиму чотирилапим важко, тому безпритульних тварин необхідно підгодовувати, аби їм вистачило калорій на обігрів свого тіла. Бездомні животні не можуть самі переживати зимній період. Тим більше зими, останні роки у нас стали з достатньо жорстким мінусом. Поэтому я хочу обратиться ко всей аудитории, если вы, у вас есть свободное время, вы вышли в магазин, и какое-то бездомное животное требует вашей помощи, не поленитесь, пожалуйста, купить сосиску. Активісти закликають не бути байдужими до братів наших менших та не кидати їх на вулиці на призволяще. Олександр Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з відкритим.